Czas rekolekcji, czas zustrzyci z Bogiem i z sobą. Dużo cieszymy się, że nasz otec rekolekcjonista tak dużo nas zauchotił do tego, щоб ще більше побачити на своє життя, на свої відносини до Ісуса Христа, до нашого вчителя, до того, який став людиною, став чоловіком, щоб нас відкупити і разом з нами воскреснути. Це Христос нам, владикам, своїм учням довірив свою церкву. І реколекціоніста хоче, аби ми цю свою справу добре виконали, щоб ми уподобнилися до Ісуса Христа. І в цьому мають допомагати нам святі, які Він прикликав. Дав нам приклад Матки Тереси, Адама Хмілоцького. І на цьому образі Він нам сказав, як Христос приймає всі турботи, радості, а також і болесті, в особливий спосіб цих найбідніших. І цей образ Ecce Homo це показує. Отець реколекціоніста сказав нам також, що Папа Франциск в липні оголосив ще одний модель мученства, не тільки за віру, не тільки віддання свого життя через пролиття крові, але також мучество карітас, мучество милості, так як святий отець Марія Колбе. Я думаю також, що наша блаженна Марта Вєцька в майбутньому може бути оголошена також святою мученицею, яка віддала таке своє життя за другого чоловіка.